Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. У місті Чугуєві, розташованому поблизу Харкова, почали відновлювати багатоповерхівки, які першими зазнали ворожих ударів у перший день Великої війни. Тоді під обстрілами загинув підліток – перша жертва російської агресії на Харківщині. Багатоповерхівки непридатні для проживання, без води, електрики, опалення. Будівельникам доведеться заново зводити частину будинку, щоб у подальшому запобігти руйнуванню. Однак уже в серпні люди зможуть повернутися в свої домівки, обіцяють у Чугуївській міській військовій адміністрації, розповідає Тетяна Доцяк. Мікрорайон «Авіатор» у Чугуєві. Квартира Володимира Чуїщева. На останньому поверсі багатоповерхівки. Звідти добре видно небо, якому віддав усе життя. Ветеран авіації, 27 років на гелікоптерах. Злітав із Чугуївського аеродрому. Ніколи не пробачить, каже, що ті, з ким ділив небо, скидають на мирні міста бомби. Щоб їм, зараз поматерюсь, сволоч таким, на Україні, і що їм тут треба? Мені залишили без квартири, без сім'ї, щоб йому, сволочі, так жилось, як мені. Вранці, у перший день Великої війни, під час ворожого ракетного удару по Чугуєву, загинув сусід Володимира. Школяр став першою жертвою російської армії на Харківщині. А фото його сусідки, вчительки, з перев'язаною головою облетіло іноземні шпальта. Сам розповідає, досі оговтується після контузії, а його дружину тяжко поранило. Літіли рами, ці всі рами, стекла, рами літіли на нього. І їй вибило лице, посікло повністю. І один глаз вибило їй, а второй її в Германії намагаються відновити. Нині чоловік живе у друзів, сюди приходить потроху наводити лад. Якщо все піде за планом, у серпні зможе переїхати додому. Саме такі терміни відбудови цієї і сусідньої багатоповерхівки, яка також постраждала від обстрілу, називають у Чугуївській міській військовій адміністрації. Зараз в обох будинках ніхто не живе. Після обстрілів не було ні вікон, ні даху, ні комунікацій. Ми намагалися врятувати систему опалення, але де-не-де оставалася вода. Ми розуміємо, що низькі температури, вода – це лід. Лід розриває труби, розриває опалювальні прилади. Так само були постраждали і водомірні узли, так само пострадали і каналізаційні труби. В одному з будинків вставили вікна, облаштовують покрівлю. Щойно замінять систему опалення, можна розпочинати ремонт, каже пані Валентина. От тільки між панелями побачила велику щілину. От я отодвинула, ви бачите, от тут був рівний отак угол. Вот, вот она туда ушла. Видите, вон планка приклеена, она была понад стеной. И теперь она, получается, отошла, и вот такая вот дыряка. Міська влада обіцяє, будівлю огляне спеціальна комісія. У нас в роботи відновлення передбачено роботи з відновленням міжпанельних стиків. А от у сусідньому будинку конструкція постраждала більше, її доведеться кардинально відбудовувати. В цьому будинку коробка виглядає цілою, але це тільки на перший погляд. Насправді цю стіну повністю зноситимуть і будуватимуть заново, інакше з часом вона просто рухне. На ці дві багатоповерхівки з міського та обласного бюджетів виділили 30 мільйонів гривень. Це не перші будинки, які відновлюють після обстрілів. Три відремонтували ще до зими. Загалом заявки про пошкоджене обстрілами житло отримали від 2300 жителів Чугуєва. У міській військовій адміністрації переконані, цифра не остаточна, адже чимало людей досі в евакуації і поки не оформили звернення. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, єдині новини.